Грани! Все ранены в правую ногу! Самое главное — это знать и уметь. То есть это получить вот эти знания и навыки, которыми мы пытаемся дать бойцам. У них не всегда есть аптечки, не всегда есть жгуты. Поэтому мы стараемся их обучать любыми доступными средствами, что у них есть, что у них, возможно, появится в будущем, потому что волонтеры не спят, помогают, везут. Познавательно очень. Время у нас не очень мирно, так скажем. Я думаю, те вот знания, которые здесь даются, они важны каждому. То есть базовая медицина, да не важно, война не война, но нужна. Вже дуже багато було таких вишколів, але вони були такі в закритому стилі. Ми вирішили зробити це, щоб громадськість могла піти. Діти приходять, дивляться, інші люди дивляться, що, чим ми тут займаємося. Зараз погода буде дозволяти, ми будемо робити не тільки такі вишколи, ми будемо робити більш масові, загальні, військові, можливо, походи. У нас буде тренувальна база, в майбутньому плануємо зробити якісь перешкоди, полосу перешкод, зробити табір, де буде займатися певні інструктори, буде патріотична, вишкільна, військова підготовка молоді та населення нашого міста.